Всем привет! С вами студент ГУТ. Сьогодні ми будемо таку невеличку новость буде насчет бліц-ярмарки. Я вчора грав та прийшло невеличке таке обновлення там до цього, як я за ярмарку, коротше, що у нас буде. Можна буде все таке саме, як і в тому году, но трошечки по-другому скидочки де-не-де будуть, і так тоді таке. Що тоді, поїхали. Форсайл футбол. Ось отакеньке прийшло вчора у нас. Тут буде. Можна буде ці три легендарні танчика виграти, і там ще можна буде один. І так і сяк. Коротше, все нормально буде, коротше. Таке. Що тоді, да, поїхали на танчики в тому ходу, що давали в тому году, на Новий год. В цьому теж буде М60, там, таке там, британський, другий уровень, там такий, хороший танчик. А що я скажу про БТ-7? БТ-7 доволі нормальний танк, на моє мнення. Я багато вже викатав на ньому, то мобільність, головне його прокачати нормально і буде він йо-майо, коротше, так і так. Так, вертаємося до бліц-ярмарки. На бліц-ярмарки, ну, все остається, все одне те саме, тільки мінус один буде, що ці, як їх, оці Type 64, 95, там, вони будуть в ограниченому количестві, буде головато їх, коротше, буде. Куди-то він поїхав, так. Да, ото таке, коротше, що. Треба качатися, качатися, ще раз качатися. А хто тут накидує, накидує, накидує. Да, фугасниця є, фугасниця. Таке. Що там ще? Ще в нас буде, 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 буде там ці призи, які сказали. Короче, усі побачать все. Я думаю, все прийшло вам. Так і так. Да. От так. Противник уничтожен. Поки така інформація по поводу бліц-ярмарки. А більше, ну... Нормально. Каточка. То, короче, такі новості. Підписуємося на канал. Не забуваємо ставити лайки. Просто відео буде перезалити, бо я так поняв, там трошки звук у мене не дуже такий буде. То, короче, таке. Да, я тут в цьому бою не дуже таки багато накидав. Ну, двом приймам не накидав, короче, нормально, одно забрав. Що тоді? Всім пока. Увидимся в нових відео. Форсайл футбол.